Що ви знаєте про Словаччину? Мабуть, про те, що це невелика європейська країна на західному кордоні України, яку олди можуть пам'ятати як складову частину Чехословаччини, країни, яка розпалася незадовго після проголошення української незалежності. Останнім часом Словаччина все частіше потрапляє у наш інформаційний простір. На жаль, не в позитивному руслі. А справа у тому, що згідно соціологічних опитувань, у 2023 році 17% словаків вважають, що у війні Росії проти України винна Україна. Ще 34% звинувачують США та інші західні країни. То як так сталося, що Україні, яка віддала 10% свого оборонного бюджету на допомогу Україні, домінують російські наративи? Мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і відповідь на це запитання ми пошукаємо у словацькій історії. То хто такі словаки і звідки вони взялися? Існує багато теорій щодо походження словацького народу. Найімовірніше, предки словаків з'явилися на схилах Татр на межі 5-6 століть нашої ери. Вже у середині 7 століття ці землі входили до складу першого слов'янського племінного об'єднання Само, названого на честь його першого та єдиного лідера, франкського купця Само, якого у аналах королівства франків називали Рекс Клаворум, або ж королем слов'ян. Після смерти Само цю протодержаву розділили між собою нащадки князя. У 9 столітті на території сучасної Словаччини існувало нітранське племінне князівство, яким правив слов'янський князь Прибіна. Він відзначився тим, що наприкінці 820-х років одружився з християнкою, дочкою франкського марграфа з Верхньої Панонії. Невідомо, чи сам Прибіна прийняв християнство, але після одруження він спорудив у Нітрі християнський храм, один з перших у всій Центральній Європі. Утім, правив Прибіна недовго, бо уже у 833 році Моймир, князь сусіднього моравського племені, вторгся у Нітру і Прибіна був змушений тікати. Приєднавши нітранські землі, князь Моймир утворив на території сучасних Чехії та Словаччини Велику Моравію. У другій половині 9 століття Велика Моравія боролася за свою самостійність від германської держави Східної Франкії. А тому нащадок Моймира, князь Ростислав, звернувся до папи римського Миколи I і попросив створити на слов'янських землях окрему церковну провінцію, незалежну від німецьких єпархій. На жаль, для нього папа ігнорував цей запит, а тому Ростислав звернувся до візантійського імператора Михаїла з проханням надіслати своїх місіонерів. Візантійський імператор відгукнувся і відправив до Великої Моравії двох проповідників. Відомий дует братів Костянтина, пізніше відомого як Кирила, та Методія. Вони першими стандартизували старослов'янську мову для проведення богослужінь та перекладу християнських текстів, чим зробили великий внесок у християнізацію місцевих слов'ян. Попри те, що діяльності візантійських місіонерів постійно ставило палки у колеса місцеве німецьке духовництво, їхня робота у перспективі мала значний вплив на формування словацької ідентичності. І попри те, що донині більшість словаків сповідують римський католицизм, державним символом Словаччини є подвійний візантійський хрест, який принесли на словацькі землі саме святі Кирило та Методій. Та про це ми ще поговоримо пізніше. Наприкінці 9 століття за правління князя Святоплука Велика Моравія де-факто звільнилася від германського панування та досягла найбільшої своєї могутності. Але у 894 році Святоплук помер, а через рік мадяри, себто угорці, на чолі з вождем Арпадом вторглися у Карпатський басейн, де заснували Угорське королівство. А упродовж наступних десятиліть вони здійснили серію успішних походів, які призвели до занепаду Великої Моравії. Після чого землі сучасної Словаччини увійшли до складу Угорської держави. На початку 11 століття Словаччина на короткий час опинилася під владою польського короля Болеслава Хороброго. Але у 1018 році знову повернулася під контроль Угорського королівства.
У 13 столітті ці землі, як і територія Руси, постраждали від монгольського вторгнення. Але водночас високогірні райони Карпат на території сучасної Словаччини стали прихистком для багатьох слов'ян та мадярів. У 16 столітті до кордонів Угорського королівства дісталася експансія молодої і перспективної Османської імперії. За правління султана Сулеймана Пишного, того, що з серіалу про Роксолану, османи завоювали більшу частину Угорського королівства та вбили угорського короля Людовика. Водночас північно-західні землі королівства, включно з більшою частиною сучасної Словаччини, опинилися під владою монархії Габсбургів. Вільно від османів північну частину королівства у той час почали називати Верхньою Угорщиною, а сучасна столиця Словаччини Братислава, що тоді носила назву Пресбург або ж Прешпорок, стала столицею Угорського королівства. Це, у свою чергу, призвело до великого зростання мадярського населення на словацьких землях, особливо знатного походження. Через це у подальшому Верхня Угорщина залишалася найбільшим осередком угорської знаті у всьому королівстві. Як і українці, Галичини, Буковини та Закарпаття, кінець 18 століття словаки зустріли як бездержавна нація у складі монархії Габсбургів. У центрі формування модерної національної ідентичності серед словацької інтелігенції того часу були поширені ідеї панславізму, які пропагували концепцію політичної єдності усіх слов'янських народів. Свою роль у цьому зіграв словацький історик Юрай Папанек, який у своїй праці кінця 18 століття висунув теорію про те, що територія розселення словаків між Дунаєм та Карпатами є прабатьківщиною усіх слов'янських народів, а словацька мова – це споконвічна прослов'янська мова, якою розмовляли слов'яни до їх розселення по Європі у середині першого тисячоліття. На початку 19 століття зародження словацької нації відбувалося під тиском планомірної мадяризації. У цей час формуванню єдиного словацького національного руху перешкоджала ідейна конфронтація між католиками та протестантами. Зокрема, лютеранський священник Ян Колар, один з ідеологів словацького національного відродження, виступав за ідею національної єдності словаків та чехів і пропагував ідею створення спільної чехословацької літературної мови. Важливими для формування словацької нації були наукові праці його однодумця, історика та філолога Павла Йозефа Шафарика. Того самого, якому Шевченко свого часу присвятив поему «Єретик». Слава тобі, Шафарику, во віки і віки, що звів єси в одне море славянські ріки. Його праці з етнографії та лінгвістики мали значний вплив на пробудження національної свідомості серед чехів, словаків та інших слов'янських народів. З іншого боку, католицький священик Антон Бернолак відстоював ідею окремішності словацької мови. Зокрема, він створив першу стандартизацію словацької літературної мови. Пізніше філолог та депутат угорського сейму Людовит Штур створив нову кодифікацію словацької мови на основі середньословацької говірки та разом з прихильниками відстоював ідею словацької національної самобутності. Згодом формування єдиної словацької мови сприяло консолідації словацького національного руху для опору мадяризації. На початку 1848 року у Європі почалася весна народів. Першою розпочалася революція у Франції. 13 березня спалахнуло повстання у Відні, а через кілька днів масові демонстрації угорців почалися в Буді та Пешті. У відповідь на початок революції в Угорщині словаки підтримали австрійську владу та висунули угорському уряду свою програму з 14 пунктів, яка, між іншого, вимагала збереження рівності усіх народів, децентралізацію Угорщини та вживання словацької мови як офіційної в державних установах та школах. У відповідь угорський уряд оголосив воєнний стан у Верхній Угорщині та почав переслідувати діячів словацького національного руху. У вересні 48-го року словаки створили у Відні Словацьку національну раду на чолі з Людовитом Штуром, яка оголосила незалежність словацького народу від угорського уряду та почала готувати збройне повстання. За підтримки австрійців вони організували серію походів проти революційної Угорщини. Утім, попри проявлену лояльність до цісарської влади та подальшу поразку угорського повстання, австрійці не сильно рахувалися з інтересами словаків.
а тому словаччина продовжила існувати у складі Угорського королівства. Та попри цю стратегічну невдачу, саме під час весни народів словацький національний рух вперше гучно заявив про своє існування та свої політичні вимоги. Також під час весни народів словаки визначили свої національні барви. У 14 пунктах, оголошених угорському уряду, словаки вимагали визнання свого національного прапора, який складався з червоного та білого кольорів, як у поляків, тільки навпаки. 2 червня 48-го року діячі словацького національного руху взяли участь у Слов'янському конгресі, який зібрав у Празі представників більшості слов'янських народів Австро-Угорщини. Саме на цьому з'їзді делегація з Галичини представила перший український гімн «Мир вам, браття», про який я розповідав у відео про українські гімни. Мир вам, браття, всі приносим, ми то наших отців знак. У словаків тим часом теж виникло кілька національних гімнів, як от вірш поета Янка Матушка «На Татру все близька», покладений на народну музику. Та гей словаці Самуела Томашика на музику Мазурки Домбровського. Словаці, вечте наша, словенська речіє. Повернемося до Слов'янського з'їзду. Між інших питань на цьому зібранні обговорювали визначення єдиного національного прапора для всього панслов'янського руху. Таким визначили синьо-біло-червоний триколор. Адже ці кольори уже раніше використовувало Королівство Сербія і Російська імперія, яка в очах центральноєвропейських слов'ян, які ніколи не жили в Російській імперії, здавалася великою і крутою слов'янською державою, на яку вони покладали великі надії у справі об'єднання усіх слов'ян. Після Слов'янського конгресу національні прапори з синім, білим та червоним кольорами у різних послідовностях почали використовувати хорвати, словени, чехи та врешті словацький національний рух. Українці тоді від цієї ідеї відмовилися і використовували власні національні барви. Про це у мене теж є окреме відео. Словацький герб, подвійний хрест та три пагорби з'явився ще з часів Великої Моравії. Цей візантійський символ настільки міцно закріпився у свідомості місцевого населення, що після приходу мадярів подвійного хреста почали використовувати правителі з династії Арпадів. А згодом він закріпився у геральдиці як частина герба Угорського королівства. Три пагорби над хрестом зазвичай асоціюють з трьома гірськими масивами – Татрою, Матрою і Фатрою. Середній з них, той, що з короною першого короля Угорщини, знаходиться, власне, на території Угорщини. Але два інші пролягають саме на словацьких землях. І тому у 1848 році словаки теж почали використовувати подвійний хрест та тригору у затверджених на Слов'янському конгресі барвах як свій національний символ. Після поразки революції імператор Франц Йосип значно обмежив угорську автономію. За новою конституцією територія Угорського королівства була поділена на 5 окремих військових округів, два з яких мали адміністративні центри на території сучасної Словаччини. А князівство Трансильванія взагалі було виведене зі складу королівства. Словаки водночас так і не домоглися аналогічного виведення Словаччини зі складу Угорщини. Утім, вони продовжили свою політичну боротьбу. У 1861 році словаки підготували національний меморандум до Сейму Угорщини, який вимагав створення словацької автономної території Верхньоугорської словацької околиці. Але наприкінці 60-х років почалося нове австро-угорське примирення. Угорцям повернули старі привілеї, відновили територіальну цілісність Угорського королівства, а у березні 1867 року було підписано Австро-Угорський компроміс – після якого Австрійська імперія перетворилася на дуалістичну австро-угорську монархію. Словаки опинилися під пресом ще потужнішої мадяризації. Цілеспрямована політика угорського уряду до початку ХХ століття призвела до значної конфронтації між двома народами, що з іншого боку сприяло новому зближенню словацького та чеського національних рухів.
Променем надії для словацького національного руху на початку ХХ століття був нащадок австро-угорського престолу ерцгерцог Франц Фердинанд, який вважав угорський націоналізм загрозою для династії Габсбургів. Він планував перетворити дуалістичну австро-угорську монархію на Сполучені Штати Великої Австрії, у яких кожен великий народ монархії, зокрема словаки та українці, мали б національну автономію. Утім, у 1914 році Франца Фердинанда убили. Почалася Велика війна. Під час Першої світової війни багато чехів та словаків, особливо в еміграції, покладали великі надії на країни Антанти, зокрема Російську імперію. Вже у серпні 14-го року у російській імператорській армії почали формувати перші чехословацькі добровольчі підрозділи. Згодом подібні підрозділи виникли у французькій та італійській арміях. У 1917 році, після початку Української революції, чехословацький корпус був одним з найпотужніших збройних формувань на території України. А далі була поразка центральних держав, завершення Першої світової війни та врешті проголошення незалежної чехословацької держави – держави чехів та словаків, двох європейських народів, які до того часу уже сформували власні політичні нації. Що в результаті і призвело до мирного розпаду цієї держави у 1993 році. Детальніше про історію Чехословаччини ми поговоримо іншим разом. А щоб це точно трапилося, запрошую вас підтримати канал Світлотінь через BuyMeACoffee, Patreon чи спонсорство YouTube. Наразі саме ці чудові люди допомагають мені покривати численні технічні витрати при створенні роликів. Без вас, друзі, це відео ніколи б не побачило світ. Дякую. Та повернемося до питання, яке ховається у назві цього відео. Чому багато словаків мають сильний сентимент до Росії? По-перше, причина криється у панславізмі, який був основою для формування словацького національного руху у середині 19 століття. Уже тоді багато словаків покладали надії на Російську імперію, яку вони вважали великою слов'янською державою, яка допоможе їм вирватися з австро-угорського ярма. Господи, прости їх, не ведають, що творять. І як не дивно, донині деякі словаки відчувають до росіян певну слов'янську солідарність. По-друге, у совєтський час, щоб забезпечити лояльність словаків, Совок багато інвестував у словацьку промисловість, що залишило позитивні спогади для частини словацького суспільства. Адже централізована планова економіка до свого розвалу створювала ілюзію безпеки та стабільності, за якою ностальгують багато словацьких гомосовєтікус. По-третє, на відміну від інших народів Центральної та Східної Європи, словакам не доводилося більшу частину своєї історії боротися за незалежність від московитів. А совєтське вторгнення до Чехословаччини у 1968 році, на відміну від чехів, не змусило більшість словаків переосмислити свого ставлення до росіян. А четверту причину я залишаю для вас. Пишіть свої думки та спостереження у коментарях. Неправильно було б сказати, що Словаччина – це повністю проросійська країна. Це країна з дуже потужним російським інформаційним впливом, з яким нам з вами варто боротися. Згідно соціологічних опитувань, у 2023 році лише 40% словаків вважають Росію винною у війні проти України. Минулого року цей показник сягав понад 50%. Досить показовим є нещодавній успіх на парламентських виборах у Словаччині партії СМЕР, відомої своєю проросійською риторикою. Минулого місяця лідер цієї партії Роберт Фіцо став новим прем'єр-міністром Словаччини. Роберта Фіцо часто приписують союзником проросійського лідера у**щини Віктора Орбана. Утім, і тут усе не так просто. Бо, як ми пам'ятаємо, майже вся історія становлення словацької нації пов'язана з протистоянням Угорщині. І саме історія сьогодні є головним каменем спотикання у відносинах між словаками та угорцями. Ще у 2008 році цей самий Роберт Фіцо називав Угорщину потенційною загрозою для Словаччини. А тодішній лідер Словацької національної партії Ян Слота називав угорців пухлиною словацької нації та закликав сісти у танки і зрівняти Будапешт з землею. Аби ж ми самі учили отче наш по-малярськи, так то сюди не. Ми пойдемо до танків, а пойдемо, а зробнемо Будапешт. Ні, Словаки.
Роберт Фіццо і його смертежери – це у першу чергу політики-популісти. А тому їх подальша політика щодо України багато у чому залежатиме від уподобань словацького суспільства. А тому сьогодні, як ніколи, важливо цікавитися словаччиною. І головне – зацікавити словаків у вивченні нашої з вами історії. Бо спільного у нас більше, ніж здається. І як не крути, Україна – це насправді найбільша слов'янська держава. На цьому в мене все. Я дякую кожному та кожній з вас за перегляд. Ну і наостанок хочу почути саме вашу думку. Як ми можемо визволити словаків з неволі російських наративів?